13 тисяч лайків, дякую вам. Yes, of course, Ukrainian girls, yes. Ой, як дуже багато смайликів. Так. Puerto Rico, I'm from Ukraine. Do you think? So-so. Think so-so. Bon dia. Не знаю, мені від англійського вже трошки погано, я вже не можу її. Бачите, я мовчу, вони просто підписуються і все. О май гад. Габріель, hello. Thank you, Edward, thank you. Thank you, guys. What city are you from? Не після війни життя? Не знаю. Хай війна закінчиться, а потім вже треба думати. О, дякую велике, що ви там їм пишете. Thank you, guys, thank you. Бачите, я спитала хтось з якого міста і взагалі. Просто підписується і все. І навіть, ну... А ну, зараз хто ще подивлюся. Hi, Ukraine. Hi, how are you, guys? Nestor, thank you. Добре, добре. Toria Aquiles from Mexico. I'm from Ukraine. Дякую за троянду. Thank you for the compliment, guys. Thank you. То в мене раніше було там по 7 людей, по 10, але якихось там актив був. А зараз я дивлюся, майже 200 людей і взагалі одне й те саме. Your English is very good. I'm from Ukraine. I speak English and Ukraine. Можливо, можливо. Я просто бачу, що вони сидять на трансляції. Hello, hello. How are you guys? То я вам скажу, більше активу було навіть тоді, коли я розмовляла українською мовою. Тому я думаю, тут без різниці, на якій мові розмовляти. Я from City, yes, kitten. Взагалі я працюю зараз флористом, я роблю троянди. А TikTok це як хобі. Стрімити, знімати якісь відоси. Короче. I love Ukraine girl. Ukraine girl very beautiful, guys. Very beautiful. Дякую. Так. Я зараз, знаєте, що зроблю? Секундочку. Ось все. Я просто поміняю ціль, щоб не така висока була. Треба про щось розповідати.
відповідати. Так краще, якщо там хтось українець, то запитати щось цікаве. Я так там писала про якусь історію розповісти. Ну, блін, я вже писала про фобії, про страх. І розповідала, тому. Я ж кажу, вони взагалі не будуть розуміти, про що я балакую. Ну просто якщо я буду кожному відповідати, типу, thank you і прочее таке, що вони просто. Ну, добренько. Вони ж там слухають інших, які на російській мові, на українській балакають. То хай просто продвігають мені чат. Просто прям такі цікаві моменти, я вже просто їх розповіла, ну, серйозно. Про лижі, про те, як ми каталися, то про море, то що ще, там щось. Я навіть не знаю, про що розповідати. Просто якщо я почну розповідати там знову про це, ну, ті, хто був на тому стрімі, їм буде якось нудно це слухати. Бачите, тільки почала прям жорстко розмовляти українською мовою, вже мінус 60 цих глядачів. Так, я була за кордоном. Я розповідала про Кіпр, про те, як в нас там була ситуація. Та що, тільки згадують там про відпочинок і відразу в мене настрій підіймається. Дуже теплі такі спогади. Ось. Я вже бачу, що в Інстаграмі там актив пішов. Дякую. Тому. Мене там, типу, на іноземній мові там питали, типу, на кого ти навчаєшся, чому така спеціальність, типу, такого плану. Ну, блін, ну я вже також про це розповідала. Привіт, привіт. Yes, I'm from Ukraine. I speak English and Ukraine. Та що?